Аграрії вийшли на фінішну пряму з посівною майже в усіх областях. Про результати сівби, а також про складнощі, з якими стикнулося підприємство через бойові дії, розпитаю Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю. Пане Дмитре, наскільки суттєво різняться результати посівної, якщо порівнювати з минулим роком щодо засіяних площ? Щодо засіяних площ, думаю, цей рік буде більше, особливо культури, які засівались весною, тому що більше зміновано на Харківщині, більше фермери змінували земель на Херсонщині. Тобто площі на якихось 100 тисяч гектарів точно має бути більше. А скажіть, будь ласка, які регіони серед, ну скажімо так, рекордсменів цьогорічної посівної, ну і чого засіяли найбільше, якої культури? Ні, ну зрозуміло, що рекордсмени там центральна, західна Україна, Хмельницька, наприклад, область. Але тут я б не такі рекорди сьогодні ставив. Для мене рекордсмени – це сьогодні Херсонська область, рекордсмени, частина Запорізької області, Харківська область. Люди десь сіють прямо під саму лінію оборони, ризикуючи. І щоб було чим виплатити людям за паї, щоб селяни мали кошти, щоб країна була нагодована. Оце є рекордсмени, хлопці, які працюють у будь-яких надскладних умовах. А наскільки на цих людей впливають бойові дії, на їхню роботу? Якщо ми говоримо про прифронтові регіони, то з якими проблемами найчастіше, передусім, стикаються? Замінування? Ну, найголовніша проблема – це замінування, відсутність техніки, але технікою забезпечує всіх там аграріїв благодійний фонд «Жнива перемоги». І, зрозуміло, подальше ця проблема – це зберігання, тому що так, рукава знову надаються, мобільні сховища надаються, але нема стабільних, і їх важко збудувати на сьогоднішній день, складів для зберігання, елеваторів, тому що ракети кожен день далі б'ють по сільському господарству, знищуючи наших аграріїв, хоча вони ніякої там небезпеки для Росії точно взагалі не несуть. І також великою, я скажу, проблемою було в цьому році – це погодні умови. Саме тиждень тому заморозки найбільше постраждали аграрії Сумська область, Харківська область, Чернігівська область і трішки інші регіони. І люди були змушені пересівати, а пересівати це не дешево, бо це техніка, це паливо, це насіння, знову внесення добрив, все по новому колу, тому що, ну, попри морозило, на жаль, через погодні умови. Пане Дмитре, напередодні у нас в ефірі виконувач обов'язків міністра аграрної політики, тобто не напередодні, позавчора, виконувач обов'язків міністра аграрної політики зазначив, що от цьогоріч кукурудзи засіяли менше на 6-7%. А чи можу я запитати, а чим це пов'язано? Ну, це пов'язано в тому, що в минулому сезоні не було ціни на кукурудзу. І це один факт, а інший факт, що на кукурудзу значно більше потрібно вкласти коштів, ніж на інші культури на гектар. І через те аграрії збільшили посіви, наприклад, сої, тої же чи соняшника, тому що там менша витратна частина при посіві внесені гербіцидів та мінеральних добрив. Угу. Ви вже згадали про... Так, прошу. Коштів не вистачає в аграрії. Одна головна основних причин і дешева реалізація власної продукції. Ви згадали вже про погоду, і от хочу запитати, якщо от цілком по країні погода всюди вплинула цьогоріч на посівну, чи, можливо, були регіони, яких це не торкнулося просто? Дивіться, якщо рахувати посівну, саме весняно-посівні роботи, то найбільше, зрозуміло, вплинуло заморозки, які відбулись в більшості північних регіонах України. Це найбільші втрати. У масштабах країни вони здаються якби невеликими у відсотках, але, знаєте, для кожного фермера, в кого потрібно пересіяти 200-500 гектарів, 100 гектарів, це, ну, для самого фермера це шалені кошти, і на них це економічно сильно впливає. Угу.
експорт збіжжя з України, взагалі аграрної продукції з України, це важливо не лише для України, а й для світу. Ми це бачили зовсім недавно. Наскільки загалом експорт збіжжя зараз ускладнено? Чи може навпаки ситуація нормалізувалася? Чи є можливість спрогнозувати, можливі якісь тенденції, відповідно, можливі прибутки? Ну, я думаю, за твердими сортами пшениці, за ріпаком, ще нас будуть просити, щоб ми експортували до країн Європи, і на ці культури підніметься значно ціна в сезон. І аграрії найбільше зможуть отримати прибутки, тому що хто щось там не посіяв, десь там засухи були, десь прогнозовані будуть неврожаї, десь там в країнах Південної Америки дощами позаливало, і це в загальному вплине на ситуацію, і деяких культур не буде вистачати, я думаю, їх вже будуть не блокувати, а навпаки. Ну, кожен захищає своє, але нам головне, щоб аграрії зібрали врожай, і їм заплатили реально за нього максимально можливу ціну. І, звісно, не можу оминути сьогоднішню головну тему – це початок дії закону про мобілізацію. І сільське господарство – це точно галузь, де руки потрібні. І кожна пара рук – це іноді навіть безцінно. Скажіть, будь ласка, чи є можливість для аграріїв бронюватися, для агропідприємств, для невеликих фермерських господарств? Ну, цю тему не раз піднімали на комітеті. З урядом, бачите, по бронюванню є можливість 50% колективу, але в більших господарствах, які там підписали угоди про стратегічне забезпечення на різні випадки там країни продовольством, у малих фермерів це більш проблема, людей немає і особливо професійних механізаторів, тому що не кожен може працювати там в Новопарського чи з навігацією, не кожен може відремонтувати, відсервісувати новішу сучасну техніку, тому що для цього потрібні знання, які були там здобуті протягом 5-7 років, і цьому не можна навчитися не за 3, не за 4 місяці, це нереально. І так механізаторів дуже сильно на сьогоднішній день не вистачає. Є багато техніки, яка стоїть, а операторів немає, кому на ній працювати. Могла би працювати. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за розмову. Це Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. За можливості гарного вам дня. На все добре. Дякую.